Її героїня – тендітна гуцулка Ксенія. Втілити її на сцені Ользі Абакумовій непросто, бо, каже, головне – це передати колоритність образу. Знаєте, гуцулка Ксенія, вона уособлює собі це як душа Карпат, дівчина – душа Карпат. От. І як для себе я бачу цей образ – мила, тендітна дівчина, але потрібно передати цю ізюминку гуцулів. Хоча сам твір написаний ще у 30-х роках минулого століття, режисер має власну концепцію постановки. Завдяки декораціям і образам дія на сцені обласної філармонії перенесеться на сучасну гуцульщину. Це будуть відображатися і в костюмах, і в головних уборах. Не буде абсолютно ніякої автентики по образу. Це буде усе тільки символічно перекликатися із повним гуцульським строєм. Якісь елементи будуть використовуватись. Так само і сценічний образ, я думаю, що ви побачите, який буде вгадуватися. За сюжетом, родина українських іммігрантів приїздить, щоб знайти молодому хлопцю наречену в Карпатах. Тож веселощі, танці, коломийки із запальним карпатським колоритом глядачам забезпечені. У постановці задіяний весь колектив – академічний симфонічний оркестр, козаки Поділля, солісти, хор і балет. Гуцулку Ксенію ми запланували вже досить давно. Ми старалися максимально відтворити авторську партитуру Ярослава Барнача. З Америки його внуки передали нам оригінальну партитуру. Ми зробили набір цього тексту музичного з його партитури, з рукописів його партитури, зробили деякі свої коректури невеличкі. І виконуємо практично в оригіналі, як задумав сам автор. Прем'єра відбудеться 14 вересня і 17 вересня. Квитки у касі філармонії. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.